я хочу представить вам Анастасию Прокопенко. То есть она будет заниматься вот грантами. То есть если кто-то хочет подключаться, ну, я думаю, что сильных знаний английского там это самое у нас у всех нет. То есть, ну, и пользованием это самое. То есть, вот, пожалуйста. Всіх з Водохрещем, всіх зі святом. Як Тимур сказав, я Анастасія Прокопенко. Насправді я Анастасія Криворучко. Прокопенко то написано тільки в соцмережах, я ніяк не можу його змінити. Криворучко Анастасія Юріївна. Чим ми займаємося, що ми створюємо, і взагалі дуже коротко буду намагатися вам пояснити. Громадська організація «Побузька громада». Що вона з себе представляє? Це я вам зачитаю, якщо можна, зі статуту, тобто з документу, який був завірений, яка його мета, які напрямки та чим ми взагалі будемо займатися. Головною метою організації є спільна діяльність її членів, спрямована на реалізацію, задоволення та захист законних, соціальних, економічних, творчих, наукових, вікових, національно-культурних, спортивних та інших спільних інтересів членів організації. Тобто ми будемо займатися всім, чим тільки зможемо. Школи, садочки, якісь заклади для молодших діток. Все, що ми можемо охопити, ми будемо намагатися скрізь засунути свого носа, вибачте за слово, та внести якісь зміни. Зміни на краще, ну, як ми собі думаємо. Основними напрямками діяльності організації є сприяння зміцнення стану здоров'я людей, зниження рівня їх захворюваності, пропаганда необхідності екологічного контролю та оздоровлення оточуючого середовища, сприяння забезпеченню системи оздоровлення ефективними, безпечними та якісними засобами медичного призначення в основному вітчизняного виробництва, сприяння та впровадження програм і проєктів у культурній, соціальній, політичній та економічній сферах життя дітей та молоді, створення ефективної системи забезпечення дітей сучасними освітніми та медичними технологіями, діагностики, профілактики та оздоровлення, сприяння забезпеченню системи оздоровлення ефективними, безпечними, сприяння злагоді та порозуміння між різними соціальними верствами населення, зокрема в питаннях моралі та духовності, сприяння розвитку фізичного виховання спортивних ігор, сприяння залученню дітей до участі в громадсько-корисній праці, сприяння ініціативі та активності учнів та молоді в усіх сферах життєдіяльності суспільства, сприяння створенню спортивних та інших клубів, проведення конференцій, тренінгів та семінарів, сприяння зміцнення громадської злагоди та взаємопорозуміння в українському суспільстві, сприяння в організації фестивальних, виставкових, просвітницьких, наукових, освітніх та культурних заходів для дітей з метою реалізації статутних мети та... Сприяння реалізації інтересів членів організації, цивільних, економічних, соціальних і культурних прав, участь в організації акцій, прес-конференцій та круглих столів, розробка та реалізація проєктів, спрямованих на вирішення актуальних суспільних проблем у сфері культури, соціального захисту молоді, пенсіонерів, інвалідів, ну і інших верств населення. Представництво та захист інтересів членів організації перед органами державної влади та органами місцевого самоврядування у різноманітних громадських інституціях, установах та на підприємствах, які в Україні є та за кордоном. Ми будемо займатися грантами, ми будемо займатися благодійними фондами, ми будемо намагатися залучити Євросоюз, який буде приїжджати до нас. Тобто це будуть люди, які приїдуть з інших стран, які будуть тут жити, можливо, навіть в ваших домівках, які будуть контролювати процес створення децентралізації. Тобто якщо ми самі не справляємось, то, мабуть, нам потрібна якась допомога. Вони будуть намагатися допомогти нам в створенні ОТГ, об'єднаної територіальної громади. Ми будемо навчати їх своїм звичаям, вони будуть щось давати нам своїх звичаїв. Тобто, розумієте, громада – це що таке? Це люди.
Ось ми сьогодні з вами зібралися, ми з вами вже є громадською організацією «Побузька громада». Куди б ви не прийшли, де б ви не були, ви можете скрізь зайти і сказати, я член громадської організації. Ви можете вимагати, ви можете щось вносити якісь свої зміни. Тобто, якщо вас щось не влаштовує, ви можете прийти і сказати, мені це не подобається, давайте будемо робити якось по-іншому. І вам не мають права відмовити, тому що ви є членом організації. Організації, яка зареєстрована, яка працює на ваше благо. Дякую за увагу.